Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 серпня. Сьогодні у випуску. Щомісячний звіт. Міський голова продовжує доповідати громаді про зроблене. Під колесами автівки у Сумах загинула велосипедистка. Щепкінці готуються до театрального сезону, але розпочати його можуть із новим керівником. 2 місяці на посаді. Олександр Лисенко звітує за чергові 30 днів своєї роботи. Що вже досягла та над чим працює команда мера, дивіться далі. Свою доповідь мер починає із питань військових. Розповідає, чим та як підтримують сумчан в зоні АТО. Гроші збирають спільними зусиллями громади та влади. Міська рада виділила 800 тисяч. Тепер шукає, де взяти ще 12 мільйонів. Але гроші всіх проблем не вирішують. Армійцям постійно необхідна техніка. У нас вже можливості пошти, але ми шукаємо зараз приватних підприємців в місті Суми. У нас багато транспорту, який зараз стоїть, ми хочемо взяти його на ремонт нашими комунальними підприємствами і відправити в АТО. Ну, якщо я вам скажу, що може хтось скаже, що це смішно, але ми розглядаємо також можливість зняття з постаменту 2 БТРів, які стоять тих на вулиці Герасима Кондратєва. Для постійного зв'язку з військовими створили координаційний центр благодійної допомоги, що передає бійцям необхідні речі. На звіт мера прийшов сумчанин, який постійно возить гуманітарний вантаж в гарячі точки. Із собою приніс бронежилет, аби показати, в чому воюють сумські бійці. Це той бронежилет, який, але це 545-760. Так, ось бронежилети, які перевірені, які сьогодні отримують наші хлопці в зоні АТО. Це не ті, що були, але це аналог. Постаралися і для тих бійців, кого на кілька днів відпускають додому. Але зараз подолати шлях від Луганська до Сум не так просто. Тому, щоб хлопці не витрачали піввідпустки на дорогу, створили військове таксі. Ми мікроавтобусом хлопців везем із Сум на територію частини, із частини на територію Сум. Ми спілкуємося з командиром, і він каже, скільки людей на цьому тижні йде в відпустку. Туди направляємо машину, їх забирають. 6-7 годин хлопці тут. А для охорони власної землі у Сумах створюють загони самооборони. Таких буде загонів 3, ви вже знаєте. Ви знаєте, що ми записалися, я особисто, мої заступники. От, окрім Віктора Міфодіча, да, Віктор Міфодіч, бо треба ж все ж таки залишитися. Да, Віктор Міфодіч в запасі. Від питань військових до комунальних мер звітує по роботі Суми житла. Каже, є певні зрушення. Тепер люди можуть добровільно змінювати один ЖЕК на інший. Щоправда, переконаний Олександр Лисенко, усі від Суми житла не відмовляться. Відтак працюють над його вдосконаленням. Контроль над роботою цього підприємства може привести до того, що воно стане тим підприємством, яке буде якісно надавати послуги і поверне у людей до себе повагу та нормальне відношення. Перший крок – кадрові зміни, а поки з'ясовують стосунки з ЖЕКами і наводять порядки на сумських вулицях. На Прокоф'єва облаштували двір. Щоправда, обійшлося таке задоволення недешево. Тротуари, освітлення, майданчик. І тут було багато замощення тротуарною пліткою. Я думаю, що може в подальшому буде більш економно. От ми зараз робимо двір на Прокоф'єва 31, то там більш економно. Разом з тим мер береться за порядок у місті. Пандуси, освітлення, внутрішньобудинкові дороги, закупівля тролейбусів. Недовзі чекають на нові ліжка у дитячій лікарні та відкриття амбулаторії в районі Баранівці. Чи все заплановане вдасться, міський голова обіцяє уточнити вже наступного місяця. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Під колесами автівки у Сумах загинула велосипедистка. Правоохоронці намагаються з'ясувати особу жінки та закликають сумчан допомогти у розслідуванні.
7 серпня близько 17 години на перехресті вулиць Харківська та Прокоф'єва сталося ДТП. За попередніми даними, 55-річний мешканець обласного центру, керуючи власним автомобілем Kia Sorento, рухався проспектом Лушпи. При проїзді перехрестя з Харківської водій не зміг уникнути наїзду на велосипедистку, яка виїхала з під'їзної другорядної дороги. По лівий крайній йду на зелений світ. І тут за буса, видать, ця жіночка, видать, на велосипеді зляхала цього буса. Хотіла, думав, що воно прямо чи проскочить його хотіла з кармана, переїхати карман. І мені під машину. Вона не стала, вона ще більш стріпі поїхала. Вона, видать, того буса чи злякалася. То я не знаю, що вона. І вона ж не затормозила, не встановилася, а ще більше на педалі давить. І мені під машину, я бідний. У результаті зіткнення з автівкою велосипедистка отримала тілесні ушкодження, внаслідок яких померла на місці пригоди. Особа жінки ще й досі не встановлена, тому Державтоінспекція просить відгукнутися громадян, які можуть посприяти розслідуванню. Політичне питання за чаркою оковитою завершилося комою. У шостій чоловік жорстоко побив знайомого, бо той мав інші політичні переконання. Близько четвертої ночі каретою швидкої до Шосткінської лікарні було доставлено сильно побитого чоловіка. Медики знайшли його непритомним на вулиці. В стані при госпіталізації тяжелий, був в стані коми, без сознання, з признаками тяжелої черепно-мозгової травми. Встановлений діагноз – тяжела відкрита черепно-мозгова травма, перелом верхньої челюсті, нога скольчатий, з переломом основання черепа, з ушибом головного мозга. Побитий декілька днів пролежав у комі. Нині він при свідомості, але лікарі говорять, такі травми можуть мати серйозні наслідки для його здоров'я. Тим часом гарячим слідом оперативникам вдалося швидко з'ясувати картину того, що відбувалося, і затримати підозрюваного. Підозрюваний був раніше судимий. Був судимий за злочини, не пов'язані з нанесенням тілесних ушкоджень. Це були майнові злочини. На відтворенні подій затриманий показує, як бив чоловіка, з яким тільки-но познайомився за чаркою, а потім робить заяву. В більшій степені я зробив ці дії в цілях самооборони. Свою жорстокість по відношенню до потерпілого агресор мотивує різницею у політичних поглядах та непорозуміннями у мовному питанні. Він підтверджує факт сварки. Говорить про те, що дійсно він заподіяв такі тілесні ушкодження малознайомій йому людині, з якій він щойно познайомився, і під час розпиття спиртних напоїв в них виникла суперечка, як він каже, як вказує підозрюваний, на ґрунті політичних різних політичних поглядів, і тому саме так і закінчилась ця суперечка. Слідство триває. Відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ. Різні за званням і посадами інспектори та начальники відділень. 15 добровольців з лав Державтоінспекції Сумщини вирушили для несення служби в зону АТО. Працівники ДАІ, що відправились у відрядження, з честю і мужністю виконуватимуть поставлені задачі. В цьому переконаний керівник обласного управління Олег Ейсмонт. Патріотизм, офіцерська честь і гідність, бажання і готовність захищати інтереси держави та кожного її громадянина для правоохоронців є свідомим обов'язком. Тому співробітники ДАІ готові нести службу там, де їх досвід і професіоналізм сприятимуть наведенню правопорядку і забезпеченню безпеки руху. Результати їхньої праці лишаються в історії, інколи на віки. Щороку у другу неділю серпня в Україні відзначає День будівельника. Напередодні свята кращих представників професії нагородили грамотами і дипломами. Змінювати на краще – образ рідного міста. На їхню долю випала цікава і водночас відповідальна місія. Біля палацу «Хімік» збираються ті, кому сумчани завдячують комфортними і надійними будівлями. Григорій Максимович 40 років свого життя віддав роботі в монтажному управлінні. Ностальгію за часами, коли у місті був розпал будівництва, відчуває й досі. Раніше було весь город в башенних кранах стояло. А зараз один-два на город. Якщо нет стройки в городі, нет башенних кранів, значить нет життя в городі, прогресу нет. Я вважаю, що возродиться епопея строїтелів,
і буде щось строїти, і будемо розвиватися, і будемо жити. Офіси, житлові будинки, скульптури і храми – кожен проєкт – їх маленьке дітище. Надійним і міцним його робить не лише якісний фундамент та стіни, а й велика порція любові. Без неї та прагнення постійно вдосконалюватися – зодчим не стати. Я в 70-му году прийшов на Хімпром, коли Хімпром стартував в тому мощному розвитті, яке він отримав. В общем-то, за всю уже в этом году 60-летнюю историю. Поэтому я химик больше, может быть, по профессии, но по сущности я не меньше строитель. Поэтому мне очень приятно сегодня сказать спасибо этим людям. Это люди, которые постоянно созидают и создают то, что десятилетиями, столетиями и даже больше сохраняется и помнится. Спад в економіці країни не міг не позначитися на будівельній галузі, яка теж переживає скруту. Втім, будівельники вірять, це ненадовго. Зовсім скоро робочі руки наших земляків знадобляться на сході країни. Сумщина увійде в сімку областей, що відновлюватимуть Донбас. Тих же, хто зараз у нелегкі часи продовжує розбудовувати рідне місто, вітають грамотами та святковим концертом. Ви будуєте майбутнє. Дуже вам за це дякую. Щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Професія будівельника вимагає не лише відповідальності. Він має йти в ногу з часом, бути творцем історії та водночас послідовником кращих традицій минулого. Я, відкровенно говоря, город Суми хотів би бачити таким, яким він був років 20 тому назад. Люди получали робочі місця, розстраювалися мікрорайони. Город розвивався. Я би хотів, щоб він і через 20 років розвивався. Теплі слова, квіти і пісенні дарунки. Професійне свято – коротка мить, коли можна перепочити. Вже завтра вони знову візьмуться за улюблену справу, аби залишити нащадкам свій неповторний автограф у вигляді нових будівель, проспектів і розлогих алей. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. З української класики планують розпочати 82-й театральний сезон «Сумські щепкінці». Окрім цього, ставитимуть зарубіжну класику і відновлять балетні вистави. Щоправда, у новий сезон театр може увійти з новим керівництвом. Керівник театру імені Щепкіна переконаний, твердження, що мистецтво та культура сьогодні не на часі, є хибним. Додає, ці речі є стрижнем духовності нації і без них суспільство усього лише населення. На Сумщині, розповідає Микола Юдін, потужним культурним центром є Академічний театр музичної драми та комедії, який, попри важку ситуацію в державі, зумів завершити театральний сезон і зараз готується до відкриття нового. Плануємо 82-й сезон знову ж таки розпочати з української класики. Швидше за все, що це буде, ми працюємо паралельно над кількома творами, швидше за все, що це буде «Ніч під Івана Купала» за Михайлом Старицьким, режисура якого здійснює талановита людина, заслужена артистка України Олена Зарицька. З української класики ми плануємо, що глядач наш побачить виставу «Блакитна троянда» Лесі Українки в постановці режисера-постановника Ганни Кобець. Окрім української класики, говорить Микола Юдін, театр планує ставити зарубіжну. Це, наприклад, вистава за п'єсою «Дім Бернанди Альби» іспанського автора Федеріко Гарсія Лорки. Також планується відновити балетні вистави, яких не було на сцені кілька десятиліть. Разом з тим, керівник театру зазначає, ситуація у державі постійно вносить свої корективи. Це стосується як творчої роботи, так і фінансів. Ми втратили понад 30 вистав. Тобто було заплановано, то дні скорботи, то інші неприємні моменти. Втратили ми певні, є в нас фінансові збитки, вони зведені до мінімуму, але вони є. В той же самий час, от ви, мабуть, поставили питання, як підтримує держава на сьогодні. Ну, я думаю, що тут у нас все, як то кажуть, є повне розуміння в тому плані, що ну, поки збою в фінансуванні в нас немає. Вони обмежені, але найнеобхідніше ми маємо. Прокоментував Микола Юдін і чутки про можливі кадрові зміни у керівництві театру. За його словами, вони дійсно можуть відбутися. Мені запропонували іншу роботу, керівництво області. Але на сьогоднішній день, ну, я думаю, що на те воно і керівництво, щоб приймати
виважене, правильне рішення. Щодо мене, то я думаю, що я буду працювати там, де потрібніше і області, і державі в цілому. Окрім підготовки до нового сезону, театр займається ще кількома проєктами. Зокрема, планує провести реконструкцію малої зали, а також встановити термінал за автоматизованого продажу квитків. Дмитро Сіманенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Спадкоємність традицій та інновації народного мистецтва сумські умільці демонструють в обласному музеї імені Онацького. Проєкт «Кращий твір року» зібрав тут унікальні роботи. Цього разу експонати виконані на тему творчості Тараса Шевченка та присвячені 200-річчю з дня імен Кобзаря та 75-річчю утворення Сумщини. Глобальний мистецький проєкт вже вчетверте відчиняє двері для аматорів та знаних митців Сумщини у рамках відзначення Всеукраїнського дня майстра народної творчості. Майстри час від часу доповнюють свої надбання, у них час від часу з'являються нові роботи. І, звичайно, ті, які були на колишніх виставках, ми їх не показуємо. Але ви говорили, що є роботи, які повторилися, буквально декілька робіт, тому що майстрині все ж таки вирішили їх показати. Не всі роботи, а декілька робіт королівських рушників і навіть ті, які взагалі не були присутні на колишній виставці. 10 номінацій розкривають сутність традицій, календарних звичаїв та обрядів. Левова частина творів присвячена поетичним надбанням великого Кобзаря. Не дуже просто було працювати над цим, тому що з якоїсь сторони не підійду і не знаю, як розпочати, щоб виразити, що це шевченківська тематика, а не якась інша, просто українські, просто традиції Слобожанщини або наші видокраї. Майстриня ілюструє вірші на своїх панно. Велику уяру ставок, садок вишневий коло хати, на горі роман цвіте. Триптих «Надії Гудилко» став синтезом мистецтва Сумщини та невичерпних тем Шевченка. Я як жіночка, мені не хотілося його революційних оцих протестів, мені хотілося лірики. І я знайшла ті його вірші, де він пише про красу, і для діток там у нього дуже гарні такі віршики. І якраз це моя жіноча натура прийняла, і я як змогла, так ілюструвала. Писанкарство, ткацтво, малярство, рушникарство, різьблення. Спектр представлених робіт багатогранний та гармонійний. Втім, у всіх витворах мистецтва закладений український код. Профіль Тараса Григоровича взят в одне коло, в друге коло, а потім останнє коло із дубових листів і желудей. Коло, воно показує, що життя нескінченне і що воно весь час повторюється. І, на жаль, дуже традиційно воно повторилось в цьому році. От такі слова віршовані: «За шмат гнилої ковбаси у них хоч матір'ю попроси, то віддадуть». Хто читає Шевченка, відчуває, що пройшло 200 років, а нічого не змінилося. Виставка демонструє і нові творчі пошуки, а це ще раз доводить – народне завжди модне. До того ж, останнім часом українське мистецтво стало брендом в усьому світі. У мене робіт вдома дуже багато. Це ось на мені вишиванка, зроблена техніку квадраткова мережка. А вдома в мене великий дуже двометровий рушник є. І ще багато дуже інших таких малих рушничків, серветочок. Рідні та друзі, так, вони дуже мене підтримують, адже у нас зараз така ситуація в країні, і патріотизм – це дуже гарно. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскопи, прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.